Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 27 листопада, самого ранку, сьогодні вранці ЗСУ повітряні сили влаштували справжнє пекло окупантам. Все прикордоння РФ було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь понад 60 бомбардувальників нового зразка. Всі обіцяні F-16 та наші пілоти інших борців атакували Росію. Росіяни не могли їх засікти радарами. Ще 20 були на чергуванні та запускали ракети з території України, а прикордонні аеродроми горять. Вибух за вибухом. Крім того, ракети «Нептун» та дрони-паляниці, а понад 300 повітряних цілей по прикордонню, Москві, Пітеру та всіх аеродромах. Куди тільки дістануть російські пілоти, не чекали такого зухвалого нападу. Десятки бортів спалили в ангарах, склади з ракетами також горять. Росіяни не очікували на таку третю масовану атаку. 155 загиблих, в тому числі екіпажів системи ППО. Понад 100 поранених. В той же час, як стверджують джерела, наші хлопці зірвали атаку. Декілька днів тому було захоплено аеродром Дягілєва в Росії. Групами літаки спалені, воєнізована охорона знищена на базі. Тривають бої на самому аеродромі. Зачистка диверсантів вибили, втім, втрати шалені. Це стратегічна база, як і база Тушино, яка сьогодні горить, і Халіно, яке атакували 25 листопада. У той же час ситуація на лінії бойового зіткнення залишається складною, а та на окремих напрямках критичною. Російські окупантські війська оцінюють для себе можливості просування на Придніпровському та Запорізькому напрямках, насамперед на Запоріжжі. Оскільки Херсон відокремлений від них серйозною водною перепоною. Водночас, очевидно, що загальний потенціал противника знижується. Про це сказав засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко. До критичних напрямків фронту він відносить Курахівський та Турецький, а також, як зазначає, що у цю категорію переходять місто Часів'яр на Краматорському напрямку. Все це Донецька область. Романенко також зазначає, що на інших ділянках фронту ситуація також важка. Водночас наголошує, що у Курській області РФД триває операція Сил оборони України. Щодо Курщини, можна сказати, що коли додаються якісь потенційні можливості силам оборони України, то противник це відчуває і частково відбувається стабілізація ситуації, попри те, що внаслідок контрнаступальних дій Збройних сил Російської Федерації вже під нашим контролем і за 1300 квадратних кілометрів залишилося ще 650-700 квадратних кілометрів близько половини. Бої тривають, і ми бачимо завдяки впливу далеких ударів ураженню військових об'єктів, що загальний потенціал противника і логістичний рівень підготовки та ведення бойових дій знижується, і це, безумовно, призводить до стабілізації ситуації в Курській області, чого ми не можемо відзначити на сході України, констатував Романенко. Гість ефіру наголосив, що контроль над районами Курщини важливим є актом України і політичним, і військовим, тим більше за умови очевидного браку ресурсів у противника. Оскільки бої інтенсифікувалися на Курщині, то туди було перекинуто частину їхніх російських військ, а це вже само по собі каже, що їх не вистачає ресурсів проводити наступ на усіх напрямках, як це вони робили раніше. Тому вони частину перекинули із Запоріжжя на Курщину, частину перекинули із Вовчанська. Такі ротації вони проводять, тому що ситуації дивляться, де є можливість. Але це свідчить, що пріоритет дуже серйозний для них Курщина – це наш актив. І, по-друге, можливість до подальших переговорів, головне, це попередило наступну російську операцію на поглиблення на Харківщині, запобігло на Сумщині. І, як тепер уже виявилося, нібито ГУР давало таку інформацію, що були плани з Чернігівщиною, але на усе сили ворога не вистачає, підсумував Ігор Романенко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!